Робота у прямому ефірі триває про нелегальний продаж ялинок в Одесі прямо зараз. Депутат Одеської міської ради Денис Григорів з нами. Вітаємо вас, Денис. Здравствуйте. Доброго вечора. Давайте відеоматеріал подивимося, який підготували наші кореспонденти з цього приводу. Повернемося і обговоримо. Святкові приготування чи браконьєрство? Навпроти Хмельницького відділку поліції продають нечіповані ялинки. Замість чіпів на рослини наділи паперові стрічки. Місцеві викликали поліцію, але чекати правоохоронців довелося 2 години. Після цього до людей вийшов дільничий та повідомив, що з документами все гаразд, але продавати їх мають в зовсім іншому місці, додає правоохоронець. Мовляв, у власника зламалася автівка, і вже завтра новорічні рослини звідси приберуть. А ось господар торгівельної ділянки від коментарів відмовився. Скажіть, а чому відсутні чіпи на ялинках? А це йде, слушай. 3 роки назад була ситуація один в один точно така ж. Приїхали без розрішаючих документів, поставили ялинки на зеленій зоні. От в цьому році опять ті ж, по-моєму, люди те ж саме завершили. В минулому році зелентрес посадив саджанці. Вон, я вам навіть покажу, що з ними відбувається. Вот. Завалили їх ялинками. За словами депутата міської ради Дениса Григорієва, управління торгівлі відповідного дозволу не видавало. Крім того, обранець стверджує, що ці ялинкові ділки навіть в Україні знаходяться нелегально. Але поліція нічого не робить. За словами Григорієва, ялинки потрібно конфіскувати. Замість цього їх просто перевезуть на інше місце. Вийшов чоловік участковий, який спочатку представився просто дежурним, а після цього сказав, що да, я участковий, ну, вони тут стоять, значить, мабуть, мають право. І потім нехотя почав перевіряти документи. Сейчас они зашли вот непосредственно в управление и ждем дальнейшую судьбу. Один из вариантов, как они сказали, они просто переставят данные елки там 2 квартала влево, либо 2 квартала вправо. Долучаємо до розмови Руслана Ферастюка, радника голови ГУНП в Одеській області. Руслан, вітаємо вас. Вітаю вас, студія. Ну, вже якось відреагували на ялинки, які продають от прямо напроти відділку поліції? Ні, я дивуюся з того, що починаючи від журналістів, закінчуючи депутатами Одеської міської ради, люди не розуміють, що компетенція будь-яких торгівельних діяльностей чи господарської діяльності у нас в місті, це компетенція виключно органу місцевого самоуправління, відповідних департаментів та установ. Коли розміщають ринки і інші об'єкти торгівлі, поліцію не питають дозволу, розміщають їх відповідно до документів та регламенту Одеської міської ради. Це реформою поліції зроблено навмисно, щоб правоохоронці не втручалися в господарську діяльність, щоб не було так званих фактів кришування, стихійних ринків і так далі. За поліцією, за правоохоронними органами, за управлінням захисту економіки закріпили тільки незаконний обіг деяких товарів підакцизних та контрафактної продукції та інших, ну, таких вже серйозних господарських злочинів чи незаконної діяльності торгівельної. А в даному випадку мені цікаво, коли вони демонтують органи місцевого самоврядування рекламні незаконні якісь щити чи демонтуються об'єкти незаконної торгівлі, мається на увазі прилавки, приїжджають хлопці з управління торгівлі, це все зрізають, демонтують, грузять машини, відправляють за це на штрафмайданчик. Чому з цими ялинками в даному випадку так не відбувається? Це по-перше. По-друге, ну давайте, щоб все було по порядку, Руслан, давайте відреагувати депутата. У нас є можливість реагувати тільки на ці ялинки з огляду на те, що ялинки мають бути відповідним чином чіповані до вимог чинного законодавства, і власники цих ялинок пояснюють, що в них є ці документи, що в них зламався автомобіль, дають якісь такі незрозумілі пояснення, тому у нас також у правоохоронці є можливість реагувати. Ми намагаємося це робити. Ми склали адмінпротокол за ознаками адмінпорушення, передбаченого кодексом про адміністративні правопорушення, саме статтею 164 порушення права господарської діяльності та торгівлі. І звернулися з клопотанням до суду для того, щоб судовий орган нам надав можливість конфіскувати та затримати ці ялинки для з'ясування подальшої їхньої долі, поки власники цих ялинок не знайдуть документи, де вони їх взяли, які саме господарства лісні їм надали їх для реалізації і так далі.
Так, добре. Реакцію, давайте вже реакція депутата. Денис Григорєв з нами у студії. Ну, не може поліція, за словами Руслана Фростяка, втручатися в господарську діяльність. Смотрите, ну ми обсудили, скажімо так, точніше, він обсудив сам з собою абсолютно все. Чому-то ми не проговорили про ціни на картошку, про газ. Ми це чому-то не обсуждали. Ні, давайте за суттю. Ну, по суті, він не сказав нічого. Вони составили протокол, поліція составила протокол. Це після двох днів, коли ви дзвонили на 102, около 2,5 часов сначала ехал туда патрульная, потому что когда перезванивали еще раз, сказали, там уже был участковый, сказал, что у них все хорошо, у них есть все необходимые документы. По факту, у них нет документов, у них нет листа погоджения, который выдает Малиновская администрация, у них нет документов, разрешающих стоять на данной территории от управления торговли. И только сегодня они подали единое окно. На что полиция сказала, они же подали документы, значит, наверное, они сейчас их оформят. В результате сейчас находится частный предприниматель, который ведет незаконную предпринимательскую деятельность на данной территории. Это уже, насколько я помню, штраф около 15 тысяч гривен, как минимум только за одно правонарушение. Там около 3 или 4 человек, которые неустановленной, скажем так, национальности, и на каком основании они вообще перебывают здесь, на нашей территории, мы тоже это не знаем. Это тоже никто не устанавливал, это все отпустили, потому что приехал хозяин, назовем так, елок, который зашел в управление и с кем-то что-то там решал, договаривался. Теперь пойдем еще дальше. На сегодняшний день, если уже берут на себя такую, да, ответственность, что вот должны только органы местного самоуправления заниматься этим, но я призываю всех телезрителей, давайте, вот у нас есть управление, напротив Хмельницкого райотдела, раз там есть начальник, который не справляется сегодня даже с такой мелкой, скажем так, предпринимательской деятельностью, давайте продавать картошку, помидоры, огурцы. В конце концов были, скажем так, в Фейсбуке предложения продавать навоз прямо возле управления. А почему нет? То есть это же можно. Вот когда будет решение суда, вот тогда нельзя будет. А пока прямо возле отделения полиции. Так, я предлагаю, да, открыть ярмарку и продавать там. Это Руслан, же нормально. Что вы скажете? Я чую и хочу сказать, что пока у нас будут такие думки и такие депутаты, жаль, мы будем жить в такой стране, как мы живем. А то есть вам не нравится страна, в которой мы живем, правильно, как я понимаю, вас только что услышал? Это призыв или что? Я люблю нашу Украину, поважаю. Ну только что, сегодня, на сегодняшний момент за меня голосовали люди, вас поставили как чиновника на должность, и вы не справляетесь со своими обязанностями. То есть вы не выполняете функцию полиции в первую очередь. Начнем с этого. Ваша думка мне не зрозуміла. Это не думка, это не только моя думка, это думка, между прочим, одесситов. Начнем с этого. Ну, зрозуміло. Если напротив, подождите, напротив райотдела занимается незаконной предпринимательской деятельность, неустановленные лица, и уже этим занимается 2-3 дня, ссылаясь на поломку машины. И почему-то ни один полицейский не может на это отреагировать. То есть полиция едет 2,5 часа. Почему? Потому что все заняты, а тем не менее выходят покурить, есть даже видео, когда выходят, пошли покурили, отошли назад, взяли с одним, поговорили с другим. То есть я понимаю, все, безусловно, очень заняты, но не могут заниматься. У вас может быть дорікання на работу правоохоронцев. Безусловно. Вони зрозуміли. Ви їх формулюйте, будь ласка, і не все докупи. Окремо є у вас дорікання на роботу правоохоронців, окремо є дорікання, можливо, ви не орієнтуєтеся в законодавчій базі і юридичних підґрунтуванні про те, що говорите. Будь ласка, з'ясуйте, зверніться з допомогою до юристів, вам нададуть фахову допомогу в міській раді, пояснять, чия це компетенція виключна. Це по-перше. Дорікання до правоохоронної діяльності, якщо є, ми готові їх чути і реагувати. І по-третє, і ще раз вам говорю, що ми намагаємося, ми реагуємо, я бачу ваші публікації через соцмережі, відгукнувся і намагаємося якимось чином реагувати. Без рішення суду правоохоронців немає можливості конфіскувати товар. Це основні засади конституційні. Я вам хочу повідомити як депутату Одеської міської ради, що приватна власність є недоторканною, тільки рішення суду можливе обмежити права приватної власності. Управління торгівлі має більші повноваження, воно може цю приватну власність усунути на штрафмайданчик для вирішення по суті. Якщо суд задовольнить клопотання, яке може там черга розглядатися ще через неділю, ці ялинки будуть утримуватися на штрафмайданчику і долю її буде вирішувати виключно суд. Не управління торгівлі, не депутати, не володіння. Давайте так, на сьогоднішній, я вам просто відповідаю. Видимо, ви не сильно компетентні, и юристы вас недостаточно правильно проинформировали, на сегодняшний момент управление торговли не имеет полномочий конфисковывать данный товар. Это может делать только полиция, либо органы муниципальной безопасности. Это раз, потому что там есть специально для этого другое отделение. Но вы, видимо, тоже этого не знаете. Почему-то вы сейчас утверждаете, что управление торговли обязано это делать. Я не говорю, что вы должны... Управление торговли, я кажу, орган відповідний... Смотрите, орган, это полиция, в первую очередь это полиция. В
первую очередь это полиция. Начнем с этого. Во-вторых, у меня лично к вам не претензий. Вы на самом деле молодец, я очень вас уважаю, потому что на самом деле вы реагируете очень быстро и пытаетесь максимально быстро сделать все возможное, что в ваших силах. Но почему-то ваши сотрудники, не знаю, ваши, не ваши, но тем не менее, с данного учреждения, с Хмельницкого райотдела, они не реагируют. Повторюсь еще раз, я не говорю про непосредственно конфискацию елок. Сегодня люди занимаются незаконной предпринимательской деятельностью. Они там не оформлены, там нету никакого учета, ничего, абсолютно нет документов для того, что они имеют право это вести. Но почему-то на это никто не составляет никаких протоколов и не останавливает эту торговлю. То есть можно делать утром, днем и вечером по протоколу, как минимум штраф по 15 тысяч, это будет 45 тысяч гривен в день. Я думаю, бизнес будет неликвидным, и через два дня они уже идут. Я вам скажу, что даже если три протокола административные будут вкладены на порушение торговли, то ті предмети чи обладнання торгівлі, вони підлягають відповідно до закону конфіскації. Якщо будуть вкладені три протоколи, а власник не має усунути порушення. Крім штрафу, ще є перспектива для конфіскації. Ну, от видите, то есть, если взяться всім вместе, то ми можемо все-таки действовать. Так, я з вами згоден і хочу запевнити, що відповідні дорікання до діяльності правоохоронних органів, а саме Хмельницького відділу поліції, будуть донесені до керівництва головного управління, вже сьогодні доповідав за цю ситуацію і намагаюсь спонукати правоохоронців Хмельницького відділу поліції виконувати свої прямі обов'язки. Так, да, дякуємо вам, Руслане. Руслан Фростяк, радник голови ГУНП в Одеській області, був з нами телефоном. Ну, дійсно, Денис, ну, є таке питання, якщо, наприклад, мова йде про щити з рекламою, то до поліції, ну, зазвичай не звертаються. І органи місцевого самоврядування якось самі, да, з цією проблемою. Смотрите, є повномочі определені. Тобто, щити, да, на самом деле, можна демонтувати, но а ялинки не можна. Це улична торговля. Соответственно, нету ни одного департамента, в котором прописано, что можно хоть как-либо забирать елочки, не знаю, помидоры, ну, огурцы, еще что-либо. Полиция может на основании этого составлять админпротокол, так, а потом по решению суда конфисковывать все. То же самое может делать муниципальная безопасность. Но они это могут делать после того, как им выдают предписание. После, то есть процесс намного дольше, в общем дело. Ну все, він запущений, ви задоволені. Я надеюсь, да. Добре. Дякуємо вам. Спасибо вам. Денис Григорьев, депутат Одеської міської ради, був у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Ксенія Терзі. Після новин повертаємося.